Двір на заздрість усім. Активні дніпряни продовжують перетворювати свої будинки і двори на сучасні та комфортні. Ремонтують доріжки, встановлюють дитмайданчики, асфальтують дороги і тротуари. Все завдяки програмі «Бюджет участі». Дбають про своє житло та прибудинкову територію мешканці 12-го кварталу. 11 проєктів, які вони подали на конкурс, стали переможцями. 7 з них вже реалізували, а от решта в процесі. Як змінилося подвір'я, бачила і знімальна група «Відкритого». 11-річний Ілля щодня проводить по декілька годин на подвір'ї поблизу свого будинку. Найбільше полюбляє грати з друзями на сучасному майданчику та займатися спортом у воркаут-зоні. Хоча, розповідає хлопець, такі можливості в них з'явилися нещодавно. Раніше двір був занедбаним, а дитмайданчика не було взагалі. Раніше було погано, не було де кататися на велосипедах, самокатах. Зараз все добре, зробили дорожки, посадили траву. Травку красиво, можна де побігати з друзями, покататися. Ольга Худа живе у будинку на Інженерні 9. Вона авторка 10 проєктів-переможців. Каже, за 3 роки участі у конкурсі облаштували у дворі декілька ігрових майданчиків, спортивну зону, впорядкували пішохідні доріжки, заасфальтували внутрішньоквартальну дорогу. Після першої нашої перемоги у нас вийшло дуже такий сплочений костяк жителів, які активно настроєні, которые готовы идти к победе, и последующие идеи они уже рождали сами за себя. Потому что мы начали с одного края двора и плавно решили перейти до конца двора, чтобы все зоны были облагорожены. У міськраді кажуть, 11 проєктів жителів цього будинку на загальну суму 3 400 000 гривень стали переможцями бюджету участі. За ці задуми проголосували понад 10 тисяч дніпрян. 7 проєктів переможців вже втілили у життя, решта у процесі. Населення наше досить активно подають проєкти, які стосуються благоустрою і забезпечення безпеки на дорогах. В нас десь біля 20% поданих проєктів у місті, якраз проєкти, які стосуються благоустрою території міста, на загальну суму 24 мільйони гривень. Частина з них вже реалізована, частина цих проєктів реалізується цьогоріч. Загалом цьогоріч на реалізацію проєктів-переможців за програмою «Бюджет участі» з міського бюджету виділили 48 мільйонів гривень. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».